Без борщу годі уявити життя української родини. Хоча у кожної господині свої секрети приготування традиційної страви та базові продукти типові. Аби зварити баняк, ідемо на закупки на центральний ринок Ужгорода. Почнемо з овочів. На борщик, тоді мені таких 2-3. Бажте. Таку на порядок. Видно. На 17 гривень. 30 гривень кілограм. Одну цибульку. Така доста буде. На 3 гривні. Це буде 20 гривень. До борщового набору додамо порядну морквину, капусту та картоплю. Та чимало більшу хочете, як любите на борщ. Доста такий. І пів кіло картошки. А по чому кілограму, наприклад? Така 20, а більше 25. А морква? 30 гривень кілограм. Морква, буряк, цибуля, тут ціна одинакова. На 17 гривень. А кілограм скільки коштує? 40 гривень кілограм. Не подорожало, так же само, як і було. Можемо, вчора, в прошлому році мало буряк був дорожий. І цибуля дорожа була 60 гривень кілограм, бо тоді нас не було. То все було завозною. А тепер? Тепер наш український. Дешевше на скільки виходить? Так, на половину. Бо тоді було 60 гривень кілограм, а тепер 30. Будь ласка. Усі овочі для борщу нам обійшлися у 57 гривень. І який же ж борщ, хоча б без шматочка м'яса? Ну, люди беруть кусок рябрышка, кусочок косочки. Скільки раз ти взяла? На яку суму в середньому беруть так? 100-120 гривень. От так даємо по 170 гривень. Рябрышка. На 100 гривень орієнтировочно буде. Беруть? Да, можуть стейк взяти один, ближу стейк так один-два. То, ну, все залежить, яка сім'я. Ну, вважаєш, тепер ціна закупка впала маленько, то і так на 10 гривень, так було 180 гривень, тепер 170 гривень. Ну, в основному, ну, ціна ся так, коли 10-20 гривень туди. Ну, то временно явлення, а не знаємо, чому, але чуть-чуть подешевіло зараз м'ясо. Після нового року маленько подешевіло, в чому-то людини є. А на додачу ще й томатну пасту купили, аби борщ був бездоганним. Продавці на ринку кажуть, господині надають перевагу порційним упаковкам, ніж великим банкам. Хтось маленьку бере, а комусь більшу треба. Якась сім'я, наскільки треба. Більше маленькі беруть. Таку і чумачок маленький. Скільки коштує? 25 чумачок і така 15. Подорожчало? Ну, трошки, не все. Тихі починає підніматися. Зібрали борщовий набір на ринку швидко, впоралися за чверть години. 57 гривень овочі, плюс 150 гривень м'ясо в середньому, плюс 25 гривень томатна паста. У нас вийшло 232 гривні на борщовий набір для сім'ї з 4-5 чоловік. Продавці кажуть, що це навіть трошки дешевше, ніж минулоріч, десь на 10-20 гривень. Щоправда, уточнюють, це ненадовго. Прогнозують вже незабаром зростання цін на борщовий набір. Проте переконані, через це готувати і смакувати борщ українці 100% не перестануть.